Серед десятків людей, які очікують на прибуття рейсу сполученням Львів-Запоріжжя, і пані Оксана. Вона зустрічає поїзд, яким їде її мама з міста Лева. До нових обмежень через поширення коронавірусу ставиться із розумінням. Я ставлюся позитивно до того, щоб люди щепилися і захищали себе. Я сама вакцинувалася, вважаю, що це нормально і це екологічне мислення, воно важливе. Я ставлюся позитивно, я зустрічаю людину, яка вакцинувалася перед тим, як... Рішення вакцинуватись прийняла свідомо, щоб згодом стати часткою так званого колективного імунітету в Україні. І хоча поїзд запізнився на 10 хвилин, вже незабаром вона зустріла найріднішу людину в світі. І хоча виїхали зі Львова ще до введення карантинних обмежень на пасажирські пересування, мама Оксани взяла із собою сертифікати вакцинації, адже згодом треба буде їхати в зворотному напрямку. Дуже гарно відносилися до мене, о, дуже тепленько, що я не думала, що так буде тепло у поїзді. Скажіть, а от питали вас сертифікати, ці вакцини? Питали, все питали, але в мене все є. Дуже такі вічливі люди, я їхала з запорізькими людьми, вони дуже до мене гарно відносилися, дуже гарно. Провідники поїзду Львів-Запоріжжя кажуть, поки що якихось незручностей не відчули. А ось їх колеги, переважно у великих містах, вже стикались з випадками непорозуміння та навіть агресії з боку пасажирів, які не мають ковід-сертифікатів. Поки що все добре. Якби спокійно, всі знають, всі реагують нормально, в принципі. Ну, поки що, якби знаєте, дуже багато людей не сідало. Ну, спокійно я спитала, є, от тільки що жінка підійшла, все показала, все. І такий QR-код цей в телефоні. Деякі словами там, да, можуть щось сказати. Але, в принципі, я думаю, принаймні, от я запитувала сьогодні, люди реагують нормально. Дізналась в квитковій касі про новації поїздок і Алла Олексіївна. В жінки донька живе в столиці. Планує поїхати незабаром в гості. Але тепер має взяти в сімейного лікаря довідку про проходження вакцинації. Каже, на інтенсивність поїздок це суттєво не вплине. Звісно. Потрібно, що сидить 22 тисячі з половиною, так що треба, конечно. Та я не думаю, ну, просто ми будемо виконувати, що потрібно, це саме. Я вакцинована, дочка буде тести робити. В касі залізничного вокзалу кажуть, що при купівлі квитків обов'язково сповіщають людей про новації та необхідність мати про собі ковід-сертифікати. Питаємо в касирки алгоритм дій. Якщо купуєш квиток, потрібно ці документи, да, демонструвати? Ні, купити ви можете без цих документів, а при посадці їх мати. А хто буде перевіряти потім ці документи? Проводник. А чи має правопровідник мене не пустити у вагон, якщо в мене є квиток, але нема оцих документів? Має правопровідник. Тобто, якщо нема цих документів, то ніякого міжрегіонального проїзду не буде? Якщо немає ковід-сертифікату, можна зробити експрес-тест просто в будівлі вокзалу і з його результатами сісти на потрібний рейс. Такий пункт швидкого тестування 21 жовтня запрацював на станції Криворіг Головний. 21 жовтня без ковід-сертифікату, ПЛР-тесту чи свіжого експрес-тесту не виїдеш за межі області й на автобусах. Люди стримано відносяться до такої новації, як от пан Валерій, вакцинувався влітку для себе. Міжобласний, в принципі, да, мабуть, так воно і повинно бути, допустимо, щоб контролювати цей вопрос. Міжобласний, да. А по городу, звісно. Конечно, такое не подойдет, потому что очень много людей страдают. Межобластные можно как-то планировать, как-то это. А тут вот надо доехать и... Кількість пасажирів помітно зменшилась у порівнянні з іншими днями. Водії кажуть, люди переважно негативно налаштовані, адже не треба було запроваджувати все це поспіхом. Пасажирів питають при вході про наявність ковід-документів, але перевіряти – це справа контролюючих органів. Мені кажется, треба зараніше це предупреждати, не за 10 днів до початку карантина, когда сертификат делается около 30 дней. У меня пассажиры уже говорят, когда нас будут проверять, полиция, там же, ну, эти органы, говорят, давайте мы будем лаять, вроде бы собак везете, а не людей. Только что показывали сертификаты, все как положено. Людей нету, как вы видите, 3 человека. Автобус гонять невыгодно. Скільки триватимуть такі обмеження, допоки невідомо, але точно зрозуміло, що послаблення почнуться одразу, як тільки Дніпропетровська область вийде з червоної зони. Олександр Фефілатів, Анна Кудрявцева, Віталій Кваша, Перший міський.